Hello, my dear friends. I'm so happy to see you again. I hope you are fine today. So let's start our lesson. Давайте починати наше заняття. І так, підручник англійської мови Тетяна Будна, 3 клас. Тема 4, урок 4. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці 39 нашого підручника і не забуваємо, що про, також про наш робочий зошит, сторінка 26. Окей, okay, so start with the first task: listen and repeat. Слухай і повторюй. Давайте з вами вивчимо слова та вирази. Play with friends. Play with friends. Гратися з друзями. Go swimming. Go swimming. Займатися плаванням. Go перекладається як займатися в даному випадку. Усі якісь діяльності, які закінчуються на "-ing", вони вживаються зі словом go. Наприклад, go swimming, займатися сплаванням, go surfing» – займатися серфінгом, uh, go knitting» – займатися в'язанням. Так, go sewing» – займатися шиттям. Тобто, go в даному випадку не йти, не ходити, а займатися якимось видом спорту або діяльністю. Наприклад, go boxing, ще, до речі, займатися боксом. Have dinner». Ось цим словом, diner дуже багато завжди суперечок. Дінер може прикладатися як обід і як вечеря. Давайте звернемося до джерел. Що пишуть люди? І так, when is the best time to eat dinner? Що ж таке dinner? You should eat dinner. Ви маєте з'їдати цей прийом їжі, так, Dinner. десь за після 4 5 годин після того, як ви з'їдаєте ланч. Отже, це десь приблизно між 5 та 6 годинами вечора. Отже, 6 годин вечора, в принципі, ми можемо назвати вже вечерею. Тому що слово сапер призначає ту вечерю, яка вже йде десь біля 8-9 години. Окей, дивіться: якщо у нас ланч десь припадає між 10 та 2 годинами дня, ну, нехай буде середня арифметичне 12, то обід через 4-5 годин. Ну, десь 5-6 година вечора приблизно. Ну, Давайте його будемо називати обідом все ж таки. Пізній обід. Тому що у нас є ще вечеря о 8 годині або у когось навіть о 9. -й. Отже, have dinner обідати. Visit Grandma, відвідувати бабусю. So play with friends. Go swimming. Have dinner. visit grandma – Task 2 Read tick Cross. Прочитай, відміть галочкою або хрестиком. І так, питання у нас ідуть у Present Continuous. Теперішній подовжений час. І відповіді також у цьому часі. До речі, питання у нас вже йде не загальне питання, а спеціальне питання. Що СЕМ зараз робить? Тобто перед Is і ще, бачите, перед R. Перед нашим допоміжним дієсловом додалося що ще. What? Дя слово слово What is Sam doing? Що зараз Sam робить? He is playing with his friends, він грається з друзями, або він займається плаванням. He is going swimming. He is playing with his friends and he is not going swimming now. 2. What is Pam doing? Що робить Pam? She is visiting her grandma, вона відвідує свою бабусю. She is having dinner, вона обідає. She is visiting her grandma. She isn't having dinner now. What are Dan and Polina doing? Що Dan They are waking up. Вони прокидаються. They are going to school. Вони йдуть до школи. So they are going to school. They aren't waking up. Вони вже прокинулися. Task 3. Read and number the pictures. Прочитайте і пронумеруйте картинки. What are they doing? Що вони роблять? Зоріана из writing. Зоряна зараз пише. Зоряна из writing. Mia is eating a snack. Mia їсть зараз перекусуне. Так. Кенди из драйн. Кенди малює. Andy is doing his homework. А Енді виконує домашнє завдання. Great. Play a miming game. Зіграй у мімічну гру. Are you taking a shower? Тобто ви маєте показувати так, щось своїм однокласникам. А вони мають здогадуватися і для того, аби вони, вони мають ставити тобі питання. Так? Are you taking a shower? Це ти показуєш прийом душа? Ти зараз душ приймаєш? No, I'm not. Are you combing your hair? Чи ти розчішуєш своє волосся? No, I'm not. What are you doing? А що ж ти робиш? I'm brushing your my teeth. Тобто, таким чином, питання, питання, практи, практика питання у нас відбувається, складання питання. Ну і, звичайно, відповіді на ці питання. Дуже корисна гра, обов'язково пограйся в неї. І так, переходимо тепер до робочого зошиту. Task 1. Match and write. Поєднай і запиши. У нас є дві колонки слів. О, з цих слів ми утворюємо словосполучення. to play with friends, гратися з друзями, to go swimming, займатися плаванням, To have dinner обідати, To visit grandma – відвідувати бабусю. Task 2. Look, read and take the correct sentence. Поглянь, прочитай, відміть правильне речення. What is Kate doing? Що зараз робить Кейт на цьому малюнку? «She is playing with her cat». Вона грається з, з кішкою. «What is Bobby doing?» Що робить Бобі на цьому малюнку? «He is visiting his grandpa». Він відвідує свого дідуся. «What are Jane and Dan doing?» А чим займаються Джейн і Ден? «They are having breakfast». Вони снідають. «Great». Права третя. «Fill in the missing words». Підстав пропущені слова. Are you having breakfast? Ти зараз снідаєш? No, I am not. Are you having dinner? Ти зараз uh, обідаєш? No, I am not. Ні, не обідаю. А what are you doing? Що ти робиш? I am eating a sandwich або можна ще сказати: I am eating a snack. Давайте запишемо. I am eating a snack. Ну, сендвіч це ж також. снек. Ну, у нас була в Лексиці саме цей вираз. То я написала сендвіч. I am eating a snack. Напиши I am eating a snack». Я зараз маю перекус, так? I am eating a snack. «Сендвіч» – це також не помилка. Але у нас просто у наших словах ось було саме, був саме цей вираз зараз. Ось, eat a snack. Саме через це доцільніше, звичайно, замість «сендвіч» просто вживати слово snack. Але в даному випадку снеком є. У нас бутерброд. Окей, okay, so that's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили нові вирази: to play with friends, гратися з друзями, to go swimming, займатися плаванням, to have dinner обідати. Я б пояснила, чому перекладається взагалі це слово як обідати. Visit grandma – відвідувати бабусю. Якщо ви на уроці в школі перекладаєте як вечеря, це також. Це, це також правильно. Тобто дінер – це хтось прикладає як обід, а хтось прикладає як вечеря. Все окей. Той, хто вечеряє, той, хто приймає їжу останній раз у 6-й годині, наприклад, вечора, через 5-6 хвилин після ланчу, після обіду, то для нього це, звичайно, вже буде вечеря. А той, хто ще продовжує свою діяльність до 8-ї години вечора і снідає ще have supper так? о 8-й годині, Ну, тоді, звичайно, дінерс для нього так лише обід. Окей, okay, so today. Goodbye. See you later.